Вже 2 роки з 7 до 17 години сортує яблука Людмила Ханенко. Роботу свою полюбляє. Каже, садівництво – взагалі це діло благородне. Важливо виконувати свою працю на совість. По ленті йде, обов'язково в початках. Яблуко має бути чисте, без нажатів, без різних трещинок. Яблуко укладається в ящик. Ящик відправляється по ленті, мальчики забираються в тіру, слажують. Після сортування яблука зберігають ось у таких холодильних камерах. Їх 20. В кожній по 250 тонн. Тут створено спеціальне газове середовище та майже немає кисню. У нас є параметри, при яких потрібно хранити яблука. Це непосередньо 1%, 1,2% кислорода, 1,5-2,5 СО2, в зависимості від сорта яблук. Температура від градуса до 1,5, опять же, все в зависимості від сорта яблук. Розподіляти такі великі об'єми яблук не так вже й важко, як здається на перший погляд. Треба лише зайти у додаток на смартфоні. Тут можна зайти сюди удалено з смартфона, поміняти будь-який параметр, просмотреть всю історію положення всіх датчиків, всіх контрольних точок, температури воздуха, СО, непосередньо в будь-якій з камер з 20, які у нас зараз є. Любой параметр мы можем посмотреть, можем включить, выключить. Все можно делать удаленно, не находясь здесь. С обычного телефона только нужен интернет. Товариство «Сади Дніпра» – один із ключових виробників-експортерів яблук в Україні. Майже 80% фруктів реалізують на експорт. Постачають до Європи, Близького Сходу та Південно-Східної Азії. Ми вирощуємо 6 сортів яблук. Це найбільш відомі сорти, які признані во всьому світі. Они являются, скажем так, международными сортами яблок. В основном это такие яблоки, как Фуджи, Голден, Грэмми Смит, Гала. Працюємо з вченими з університету голландського по зберіганню. Ну, ми вкладаємо, інвестуємо в свої знання, в своє виробництво. Ми намагаємося не просто виростити яблука, а доставити його до клієнта остаточного гарним, смачним, якісним. Ми працюємо над цим. Міжнародний попит на яблука змушує збільшувати своє виробництво, кажуть садоводи. Тож в найближчі 2 роки під Дніпром планують звести новий комплекс з вирощування фруктів. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».